Більше місяця рідні не можуть знайти Ісмаїла Шемшедінова, викраденого ФСБ. Мати кримця пригадує, що 26 січня 20 озброєних автоматами окупантів вдерлися до їхнього будинку у селищі Іслям-Терек, саме коли вся родина зібралася на кавування. Не дозволивши навіть взяти теплі речі, 28-річного Ісмаїла витягнули з дому і кинули до одного з двох мікроавтобусів. В наступні 3,5 години грубо вивертали кожну шухляду, заявивши, що буцімто шукають зброю та наркотики. По собі не залишили жодних копій документів, але забрали кілька мобільних телефонів і планшет маленького сина Шемшедінова. Я подошла к микроавтобусу, протянув сыну деньги, но увидела там его в лежачем положении почему-то. Он на сиденьях лежал. Потом они в такой же грубой форме его потянули за рукав, сказали: вот, возьми материны деньги, мол, и положили ему это в карман. Сын не смог ни слова сказать, я, естественно, тоже вся была в слезах. Окупанти пообіцяли, що Ісмаїл вийде на зв'язок за 3 дні, але після того силовики мовчать. Батьки шукали сина навіть у СІЗО та колоніях, але там про Ісмаїла Шемшедінова не чули. Хлопець працює масажистом на дому, а до цього упродовж 4 років був медбратом у місцевій лікарні. Що саме від нього хочуть ФСБівці, родичі не знають, бо окупанти так і не змогли розбірливо пояснити свої обвинувачення. По сей день мне ничего, ни слова не говорят, где мой сын находится, жив ли он вообще на этот момент. Я хожу каждый день в наше местное МВД, хожу каждый день также в ФСБ, но мне там говорят, якобы наши не задерживали, мы не знаем, где он находится. Я сначала их просила по-человечески, потом и ругалась с ними, требовала, но никто мне не отвечает, где находится мой сын. Це вже 3-тє викрадення за 2 місяці. Перед тим, 3 листопада минулого року окупаційні силовики з ФСБ викрали 2 кримців з Ак'яра – Фархода Солієва та його колегу Сервєра Алієва. Їх вивезли у невідомому напрямку, а в окупаційній поліції спершу заявили, що ФСБ має право тримати людей без пояснень 15 діб. Але і після цього терміну не реагували. Пізніше російські силовики заявили, що знають про місце перебування Солієва, але де саме його тримають, розповідати відмовились. Окупанти перевіряли систему оповіщення цивільних у Криму, однак вмикати сирену при цьому не стали. Про це повідомило окупаційне міністерство з надзвичайних ситуацій півострова. З серпня 2022 року звуки вибухів у Криму чують ледь не щоденно. При цьому лише окупаційна адміністрація Ак'яра регулярно сповіщає сигналом повітряної тривоги. Решта кримчан дізнається про атаку уже після вибухів на російських військових об'єктах або ж за іншими ознаками. Наприклад, під час небезпеки окупаційна влада перекриває рух Керченським мостом, але сирену все одно не вмикають. Магістральний трубопровід перекачування палива у Кефе пошкоджено внаслідок недільної атаки. Принаймні про це повідомляє моніторинговий канал «Кримський вітер». За їх даними, на місці виникла пожежа. Окупаційна влада Криму повідомила лише про пошкодження дорожнього полотна на трасі Таврида, куди поцілив один з безпілотників. Там утворилася вирва глибиною близько 4 метрів, а рух тимчасово перекривали. Повідомили також про пошкодження 7 будинків і 6 автівок, розташованих неподалік нафтобази. Деталей про її можливе ураження у силах оборони України не повідомляли. За понад 2 місяці після шторму століття руйнування на набережній Судака збільшилися. Аварійну ділянку навпроти військового санаторію лише огородили стрічкою, але обвал наростає щоденно, повідомили у проєкті «Радіо Свобода» Крим Реалії. Окупаційна влада Судака обіцяє відремонтувати набережну до курортного сезону, але зізнається, що грошей зверху
не виділили. Місцеві жителі вважають, що потужний шторм змив значну частину піску з міських пляжів, через що хвилі почали діставати до набережної та підмивати її, чим, ймовірно, і спричинили цей обвал. Нагадаємо, що 26 листопада минулого року Крим накрив сильний шторм, один з найпотужніших за останні десятиліття. Найбільших руйнувань зазнала саме прибережна смуга на західному та південному узбережжях півострова від Кезлєва до Ялти та Судака.